що ми не повинні були вижити. І я був 200-й. Я зрозумів, що якби я можу бути корисним. Десь вже починаючи з в першому класі я хотів там бути водієм, шофер, бо хрещений був водій. Потім в другому я хотів бути фермером, бо бачив, як комбайни, там все це. Потім вже десь третій-четвертий написав, ні, я буду військовим. В цьому році у мене вже, слава Богу, 30 років календарної, безперервної, сумлінної служби. І по-різному бувало. Ну так важко вже, як було в 14, то найважче було в 14. Рапорт я написав ще, коли був Майдан. Рапорт ми написали в цій групі, де я був чоловік 10. Просто що в мене була тут важлива посада. Я був замначальника головного командного центру з оперативного керівництва. Роботи отак, цілодобово, 24 години на добу, 7 днів на тиху, без вихідних, без прохідних. Ну але не відпускали. Потім почали по одному відпускати. Я тоді випросив керівництво, щоб дозволили мені з мого рідного полку, з 8-го взяти декілька груп, декілька фахівців, в тому числі по радіоперехопленню, які допомагали мені. Спочатку ми літаками прилетіли в Чугуєв, з Чугуєва вертольотом в Ізюм. Із Ізюма ми почали, вже там перший штаб формувався. Ми звідти проводили бойові операції, бойові виходи. Я був помічник начальника розвідки по спецопераціям. То перші яскраві операції – це Лиман, Слов'янськ, Краматорськ, де практично зовсім мінімально, майже без втрат вдалося вставити наші прапори, де і найбільш приємно, що нас дійсно там чекали. І ми йшли отак місто за містом, звільняли до Амросівки, до Савур-Могили. Я розумів, що тут же чому треба триматись кожну годину, навіть хвилину, бо пробуджується народ, формується нова армія, відмобілізований учень, багато хто підписує контракт, солдати готуються. Тобто те, що ми не робили 20 років, воно все робиться. І треба триматись зубами, як би це важко не було, бо це ж наша свята земля рідна. Я розумію, чому зараз важко хлопцям психологічно, коли їм кажуть, треба відійти, розумієте, як ми такою кров'ю заплатили, щоб це все звільнити. Співвідношення сили засобів було не на нашу користь. Ми могли огризатися обмеженим ресурсом. Найважче це було відбивати танкові атаки, тому що в нас не було протитанкової зброї. РПГ сучасні не беруть танк, розумієте. Ці міни декілька, де ми поставили, на жаль, вони теорія ймовірності не спрацювала. Де це. Але огризались, що артилерію викликали, щоб загороджений вогонь, щоб не пропустити піхоту, саме головне. Бо сам танк без піхоти, він не такий сам. А вже як з піхотою йде, особливо диверсійні групи, де це, тут систему треба було вогневих позицій побудувати таку, яка б унеможливила безпечний доступ ДРГ чи тим більше регулярних російських військ. Уже зрозуміли, що треба прориватись, бо варіант був або здаватись, або прориватись. Це саме. Ця група, в якій я був, то ми зразу сказали, що здаватись ми не будемо, ми будемо прориватись. Я більше 2,5 діб під спекотним сонцем, це було 29, тобто нас не могли евакуювати. Тобто без свідомості, втрата крові, я отримав заражень декілька. Я попав як 200-й в цій машині, де були всі 200-ті, і я був 200-й. В лікарню Мечникова нас привезли, і там почали перевіряти до якого Мечникова. І десь у мене пробився пульс, і мене переложили все, Д-300, невідкладні. Але правда було так, десь трошки потім гірше. Це декілька було запалень, ускладнень, все це. Літаком з Дніпра сюди, в Київ. Це нас почали з Мечникова, переповнена була Мечникова. Це Заливайський котел був тоді. То коли ми приїхали в США і з усіма цими документами, то вони кажуть, по цим документам, тобто ми не повинні були вижити. Тобто, я був дуже приємно здивований, коли приїхав міністр оборони Степан Тефільович Полторак в США,
коли особисто зі мною поспілкувався, я зрозумів, що я можу бути корисним для Збройних сил, для держави. Моя задача була якомога швидше провести люстрацію і очищення. Мета була, щоб всі зрозуміли, що брехати не можна, красти не можна, корупційне будувати. Я їх знищив практично там місяць-два, дуже просто, особистим прикладом. Рубко, рівняння до середини. Слава Україні! Навіть і на сьогоднішній день можуть бути, але, скажімо, це можуть бути поодинокі ганебні випадки. Тобто не діє корупційна система, яка, на превеликий жаль, мала місце. Після першого року, тут, коли я вивчив всі реальні проблеми, там стан ДЦ, і як зробити так, щоб ліцей працював не по радянсько-російському принципу, як було це, а все-таки став українським, прийшлось тут провести декомунізацію. Тут був Московська церква була, тут філіал, з трудом, це і кадетське братство, КГБшна, ФСБшна структура. Тобто все-таки по стратегії вдалося українізувати ліцей. Ще роботи багато. Але якщо нічого не робити, то нічого не буде, розумієте? Це процес, щоб якомога більше було щирих патріотів неньки України, тому що де ми дуже сильно відстаємо від ворога-агресора, від московитів в патріотичному вихованні. Там, кажу, де в Криму, де російська армія, із 10 всі 10 були готові стріляти в українців, бо ми для них бандеровці, хохли, все. Я був в головному командному центрі, знав всіх генералів, більшість старших офіцерів знав, то якщо взяти у відсотках, таких як Забродський було 2-3. Забродський, Содоль, Ковальчук, там можна їх перерахувати, розумієте? Дуже мало, небагато. Зараз за 5 років війни, навіть 6 років війни, із 10 9 патріоти, професіонали, мотивовані. Пріоритет, дисципліна номер 1, мотивація номер 2, навчання номер 3. В навчанні, потім номер 4 – всебічний розвиток. Тобто займається науковою, освітянською діяльністю, займайся там художньою, будь ласка, співай, пиши вірші, танцюй. Ми тут це. По навчанню у нас пріоритет номер 1 – захист вітчизни, бо ми всі військові. Номер 2 – фізична підготовка і спорт. Номер 3 – англійська мова, міжнародне співробітництво. Номер 4 – українська мова, бо це ЗНО єдине. Номер 5 – математика, бо це зараз буде друге ЗНО, і воно найкраще розвиває інтелект. І потім решта йдуть предмети. Наш ліцей, ми не входимо ні в один пріоритет, але про нас не забули. Тобто і там трошки, і там трошки. І ми віддячуємо, ми звітуємо, що за рік там стільки-то, більше 70% вже склали військову присягу. Вони вже поповнили лави Збройних сил. Тобто це не десь віртуальні, це реально тут. Причому вони тут не по кількості, по якості, щоб це були англомовні, щоб це були спортсмени, щоб це були, як ви сказали, громадянин 100%. Воїн – це я.